Ну що ж, ось такі визначні події відбулися 31 липня в історії, а ми пишемо свою історію сьогодні, і пишемо ми її з нашими гостями. Так, сьогодні ми пропонуємо вам дізнатися історію жінки, яка не боїться викликів життя, йде до своєї мети. Зустрічайте у нас в студії кандидат педагогічних наук, доцент, яка виграє час від часу гранти міжнародних організацій. Це Вікторія Хромова. Доброго ранку. Вікторія, вигравали ви гранти не завжди. Так. Ви навіть не завжди жили в Житомирі на постійному місці перебування. Яким чином потрапили взагалі в Житомир? Так, да, все вірно. Моя родина із Луганської області, ми внутрішньо переміщені особи, і в Житомирі, в принципі, ми опинились так, як більшість людей з окупованої території. Коли це сталося? Ще в 2014 році? Так, це сталося ще після російської агресії, так? Так. Одразу, як тільки наше місто було окуповане, ми відразу переїхали. Як вас зустрів Житомир і як вам це місто? Яке воно для вас? Ну, зараз вже, мабуть, це вже більш-менш рідне місто, але спочатку, десь перші пару років, ми були дуже проти цього, ми все хотіли додому, все дивились новини кожного дня. Як називається ваше місто? Місто Алчевськ. Місто Алчевськ, Луганська область, так. Очікували, що нас звільнять. Можливо, все ще попереду, я сподіваюся. Можливо, ви колись ще повернетеся. Дай Бог. Те місце. Тож далі давайте поговоримо про те, чим ви займаєтеся. Ви працівник освіти, і як ви тут вже по-новому, так сказати, прокладали освітянський шлях? Так, все вірно. Працівник освіти. В принципі, я ніколи не кидала свою освітню діяльність. А наш вуз з окупованої території було переведено на Україну, і я там і продовжувала працювати. Ну, а тут, завдяки грантам, як ви вже сказали, запровадила таку ж освітню діяльність. В принципі, те, що я вмію, те й роблю. Що саме, в чому полягає та діяльність, якою ви займаєтеся? Ну, на що гранти давалися? На розвиток чого? На навчання чого? Що це було? Гранти давались на розвиток власного бізнесу, на відкриття власної справи. Це було для таких внутрішньопереміщених осіб, які взагалі нічого не розуміють в бізнесі. У нас було таке дуже серйозне навчання до цього. І, в принципі, на відкриття власної справи. Моя... Яку справу ви відкрили? Да. Моя справа стосується освіти, це навчання іноземній мові, ну а далі вже пішло так, дуже багато які? Інших. Англійська? Англійська, в першу чергу англійська, далі це німецька, це польська, це французька мова. Ну. Кого ви навчаєте? Чому? Як ви називаєте? Кого навчаєте? Житомирян. Чому навчаєте? Житомирян. Житомирян, так. Да. Дітей від 4 років і, в принципі, до дорослих. А ви самі знаєте, так? Ну, так, звичайно. В ідеалі, так? Англійську мову? Да. Англійська, французька. Так, англійська, французька. Якщо ще якісь мови, берете додатково якихось вчителів, так? Так, є дуже багато бажаючих. Дуже багато. Ви знаєте, у нас є така рубрика «Слово дня». Сьогодні ми вже вивчали італійську. Було б цікаво почути. А ви могли б французьку сказати? Французькою. Це ж мова кохання, мова романа. Так, доброго ранку скажіть. І передайте привіт глядачам каналу «Житомир». Давайте краще англійською. Добре. Ну давайте англійською, добре. Наступного разу тоді французькою. Чекаємо від вас привітик. Okay. Що я маю сказати? Скажіть доброго ранку і побажайте щось. Побажайте усмішок, побажайте гарного дня, продуктивного нашим житомирянам. Morning to everyone. Good luck to you. Have a happy day and be always in a nice mood. Ось такий привіт від Вікторії. Цього самого ви навчаєте і дітей, так? Щоб вони так знали мови. Наскільки швидко діти вивчають іноземну мову? В порівнянні з дорослими набагато швидше. З якого віку можна уже? З чотирьох років? З 4 років навчаємо ми. Ми беремо діточок з 4-4,5 років. А в принципі, починати навчання можна з самого народження. Якщо батьки володіють мовою, то дуже добре з дитиною розмовляти іноземною мовою. Є якась специфіка навчання в вашій школі? Чим відрізняється від того, як навчають англійській мові, ну, наприклад, в звичайній школі? Ну, по-перше, основний такий момент – це ігрові методики. Тобто в нас нема таких традиційних занять, де дітки сидять, склавши ручки, і чекають, там, коли тебе викличуть до дошки. Ми граємось, ми співаємо, ми танцюємо, ми малюємо разом з викладачами. Якби це принцип максимальне залучення дітей до навчального процесу і максимальна мотивація.
За який період можна вивчити, ну, якщо говорити про дорослих? От дорослий, скажімо, вчив, це я про себе просто. Дорослий вчив в школі англійську мову. Про мене теж ти зараз розказуєш. Трошки забула. І яким чином все згадати? Тому що слова ще пам'ятаються, так, побудова речень. Не пам'ятаєш, як будувати, і десь плутаєшся в часах. Яким чином, за скільки часу можна вивчити, що для того зробити? Ви знаєте, це дуже індивідуальне питання, в принципі. Тому що у кожного є свій якийсь такий ліміт або своя швидкість. Починаємо ми з того, що ви приходите на співбесіду, ми визначаємо з вашим рівнем, а потім вже визначаємо, що вам саме треба. Якщо вам треба розмовна мова, то це більш такий напрямок speaking clubs. Якщо вам треба граматику, то ми більш будемо сидіти і щось там. А в яких випадках людям більше треба граматика, а більше розмовна? Мені здається, що в основному переважно... Якщо люди, напевно, десь працюють з тим, що вони щось пишуть, так, десь їм потрібно все-таки, тоді, напевно, граматика. Граматика, в принципі, вона, звичайно, треба у будь-якому разі. Да? Але основна проблема людей в тому, що ми маємо пасивний словниковий запас. Тобто ми якби, як оті цуценя, ми все розуміємо, сказати дуже важко. Оцей мовний бар'єр, ну, основна задача – подолати його в першу чергу. Ну от, якщо людина, як ми з Наташою, так, на 5 балів вивчили в школі, по п'ятибальній системі. По п'ятибальній, і потім успішно практично все забули. Ну, це ти про себе практично, я казала, практично, я не практично все практично. Забула. Що треба зробити для того, щоб вивчити англійську мову? Чи правда те, як що допоможуть зараз займатися? Дивитися просто фільми вдома? Правильно, це правильно. Мови. Якщо у вас немає можливості чи часу звертатися до репетитора, до якоїсь людини, яка буде спрямовувати вас, то найпростіший варіант – включати просто якісь серіали, дивитись те, що тобі цікаво. От, давай, знову ж таки, з приводу серіалів. Є різні підходи. Говорять, що, наприклад, дивитися серіали з субтитрами немає змісту. Ну, принаймні, дивитися, здається, англійською. Якийсь один з варіантів. Ага, я забув, та, яку я сторону, але якийсь один з варіантів не працює. Ні, є дуже багато варіантів, як можна вивчати, як можна слухати. У кожного, знову ж таки, свій підход індивідуальний. Можна просто слухати, щоб воно йшло фоном. І нарешті, через певний час, ну, у когось це через тиждень, у когось через 2-3 місяці, ти почнеш розрізняти якісь слова. Це вже добре. Можна включати субтитри, слухати і читати. Але це дає більш словниковий запас, але ви не вчитесь слухати. Можна з російськими субтитрами чи з українськими, з перекладом, але це вже коли ти знаєш переклад слів. Тобто тут все дуже відомо. А якось ще такі методики, обліпити всю хату, значить, там, оце лампа, це якщо вчиш слова, так, нормально, це також працює, так. Всі методи хороші, всі методи, потрібно для себе обирати найкращі. Скільки коштує заняття у вашому клубі, наприклад, якщо прийти, і яка це буде ціна, і від чого вона залежить? Наразі мінімальна ціна – це групова, 55 гривень. Це за один урок? Так. Тривалість уроку? Година? Година, да. Година. Година. Ну, якщо далі там іде індивідуальні заняття або якісь галузева англійська мова, там технічна якась, то, звичайно, то ціна. А що ще, ви сказали, в вашій школі не лише ви навчаєте мовам, ще чомусь навчаєте? Дуже такий цікавий напрямок – це англомовний театр. Ну, це більше для дітей, дорослих якось ще ми не набрали. Нема бажаючих, можливо, так у вас є можливість звернутися до житомирян, хто хоче взяти участь і стати актором англомовного театру. Звертайтеся до пані Вікторії, вона покаже, як і що зробити. Запрошуємо всіх дорослих. По вашим п'єсам потім будуть вивчати Шекспіра на ютубі. У тебе є артистичні дані. Варто лише підтягнути мову і можеш так само виступати в англомовному театрі, правда? Ні, ну це взагалі дуже дієвий спосіб. Ну, трішечки підтягнути. Скільки не стараюся, щось підтягнути треба. Тобто штани підтягнути, ти ще щось підтягнути. Зрозуміло. Розкажіть, будь ласка, власне, ось такий проект, так, якщо він виділяє за грантові кошти, який його час? Чи надовго такі ви будете працювати, чи все-таки я сподіваюся дуже довго і нарощувати оборти, звичайно. Так, звичайно, тому що починала я, в принципі, з чого? Грант – це кошти, ви правильно сказали, але це не ті кошти, які тобі дають на руки. Тобто, кошти для розвитку вашої справи. Так, я отримала кошти на придбання обладнання. Тобто це був повний перелік обладнання, який мені треба, його просто проплатили. Якби все інше – це за власний кошт, і тому немає ніякого там терміну давності, тобто скільки розвиваєшся, скільки розвиваєшся. А от таке обладнання вам було потрібне? Дошка, навчальна? Так. У
В моїй ситуації це була інтерактивна дошка, проєктор, меблі деякі, ну і багато літератури. Багато літератури. Да, дуже багато. Потрібно. Літератури було, десь я купила, ну я думаю, 1035. Колишні гривень. Вже книги не підходять, правильно? Колишні, для... що ви маєте на колишні увазі? Колишні шкільні, наприклад, шкільні... підручники. Ні, ні, шкільні підручники взагалі вони трішки по іншому принципу побудовані. Я віддаю перевагу саме британським якимось виданням. В принципі, зараз дуже багато шкіл переходять на такі видання. А в чому недолік от, так сказати, старих? Вони взагалі більш орієнтуються на радянську систему. Система, яка не вчить, ну не те, щоб говорити, ну не знаю, я може вискажу таку суб'єктивну думку. Але, це право, да, це ваше право. Але це суб'єктивна думка кандидата наук. Так, так, не забуваємо. Да. Як на мене, радянська система, вона була достатньо сильна, але вона вчила бути перекладачем, який може письмово перекладати. Ну, це людина, яка не зможе висловитись дуже вільно у будь-якій ситуації. Більш такі прості методики, які є в британських підручниках, вони орієнтуються саме на якісь побутові моменти, де ти можеш висловитись, навіть коли ти маєш певний якийсь обмежений словниковий запас. Це важливіше. Так, і от ви відразу два гранти ви виграли, так? Так, так. Один грант – це грантовий конкурс для підприємців-переселенців на підтримку бізнес-ідеї «Donor USAID», так, так? Да, за при підтримці «Кримсос». А другий – це конкурс теж для підприємців-переселенців для розвитку бізнесу «Donor UK за підтримки міжнародної організації фонду громади Житомира. Так, да, міжнародної організації з міграції, а тут вже на місці фонд громади Житомира. Яка різниця між цими грантами? Це одна і та сама програма? Ні. Це ж різні, USAID і UK. Так, це дві різні програми. Перша, яка від уряду Америки, це був такий більш масштабний проєкт, і це був, в принципі, перший проєкт, в якому я брала участь. Там був дуже жорсткий відбір і дуже серйозне навчання було. Нас 5 днів тренували по будь-яких галузях, там і це і фінанси, і юридичні аспекти бізнесу, і маркетингові якісь продажі, і стратегічний. Після цього брали тільки 5 людей, 5 проєктів, які отримали підтримку. Те, що було від міжнародної організації з міграції за підтримки фонду громади Житомира, там і сума трішечки менше була, але дуже велика дяка, ну, від мене особисто, фонду громади Житомира за те, що ми мали можливість поспілкуватися і познайомитися з місцевими. Тобто, якщо перший грант він стосувався України взагалі, то тут йшлося про Житомир, і певна кількість людей були не тільки переселенці, а були також і місцеві жителі. І ми, в принципі, у нас така ком'юніті була сформована, де ми спілкувалися і один одному допомагали після цього. Дійсно, дуже гарні речі, чим ви займаєтеся. Скажіть, будь ласка, що ви порадили, можливо, тим людям, які також хочуть відкрити власну справу і просто не мають десь доступу до співпраці з такими міжнародними організаціями? Яким чином можна знайти таких донорів? Зараз дуже багато в інтернеті, тобто це просто будеш гранти і все. Да, да, да. Тут якби нічого такого складного немає. Просто варто зареєструватися, так, да, якісь кинути, да, заявку, да, і тоді буде, да, все. Зараз дуже багато проходить онлайн-курсів, як писати грантові заявки, навіть навчають і платно, і безкоштовно. Це, ну, тобто, цілий це, вже бізнес. Да, да, це вже цілий бізнес. А взагалі, в принципі, не боятись, тому що, ну, якби це дуже лячно, коли ти не знаєш, про що йдеться. Взагалі дуже кажуть часто, що люди, які нарешті зробили щось, чого боялися, все життя, потім дивляться і кажуть, боже, чого я взагалі там боявся? Це не так страшно. Податися на той грант, зібрати ці документи. Це не так страшно, дійсно не так страшно. Знаєте, нам на навчанні казали, буде колись такий період, і вони будуть часто, коли ти скажеш, зачем мені все це треба? І ти захочеш це все кинути, і це справді періодично це буває. Що ж, Вікторія Хромова була у нас. Ми сподіваємося, що ви не будете кидати. Вікторія Хромова була в гостях у нас у студії, жінка, яка переїхала із міста Алчевська в Житомир. Живе в нашому місті, розвиває його, вчить англійської мови житомиряну. Ще вчить театру. Так, ще вчить театру англомовному, друзі.